До дня пам'яті примирення та до дня перемоги у Смілі відбулись не лише урочистості. Традиційно 9 травня був проведений щорічний чемпіонат з вуличного баскетболу стрітболу 3 на 3 Повідомив головний організатор і суддя змагань Іван Петренко. Ці спортивні змагання відбулись за підтримки адміністрації будинку дитячої та юнацької творчості та завдяки фінансовій підтримці постійного спонсора мережі магазинів магазинівасоль. В змаганнях взяли участь шість команд, які грали по коловій системі. У фінальній частині був проведений фінал чотирьох плей-офф і срібло розіграли між Команди Гімназія і гора школа номер 1 Не дивлячись на те, що гімназисти переграли своїх опонентів у основній сітці змагань. Горці змогли реваншуватись у фіналі та забрали золото. Гімназисти в результаті задовольнились сріблом. За бронзові нагороди змагались команда Богдана, школа номер 12 та біда, збірна команд учнів школи номер 7 та 11. Для біди біда не сталась, і вона отримала бронзові нагороди. Пошуткував у коментарях головний суддя змагань. У фінальному поєдинку снайперського конкурсу зійшли Капітан команди Дрім Тім Дмитро Качан, школа номер 7 та гравець команди Пацики, школа номер 10 Євген Сич, який і забрав статуетку Ніка кращого снайпера турніру. Подякував Іван Петренко й своїм колишнім вихованцям, які допомагали обслуговувати змагання, проводили суддівство, ігор та нагородження. Це неодноразові призери та чемпіони України з баскетболу Максим Лисяк та Дар'я Полторацька.